центр команды, Александр Шумилин. Зуев. Удар! И який м'яч Денис забиває! Дуже швидко у нас виходить вперед. Перша хвилина поєдинку відзначається Денис Зуєв. І абсолютно по ділу. Ще один дальний удар. Трубіцин пробиває. Удар назад. Удар по передачі вперед. На височку. О, момент. Дуже близький був. Ще одна спроба. Хоплів м'яч Назаренко. Точний пас. Махно. Під них Шевченко витикає м'яч, а тут чи? Ох, перехоплює м'яч. Ну, тут порушення правил, жовта картка буде Владиславу Лакіза. Не встигав він за Денисом Зуєвим за футбол. Добиває і вручає Шевченка. Добивання і попереднього раунду. Чорнодуб, небезпечно. Лакіза пробиває, але... А тут не вийшов м'яч, але залишається. У Смайл Дніпро і забиває. Смайл Дніпро 1-1 рахунок. Та хвилина поєдинку відзначить. Лакіза бити, пробиває. Лакіза в центрі відкривається. Буде бити! І забиває Владислав Лакіза другий м'яч в цьому поєдинку. Сімнадцята хвилина відзначається Владислав Лакіза. Перший в цьому матчі. Водяницький стояв на ногах. Пробиває. Тут далі передача в Семені. Дати. То ви буде. Спокійно його голки по сухої балки забрав. Махно, махно, вирізку. Не точна передача. Демідов є. Перевага! І Артур забиває. Ну і знову дальній удар, і він результативний. Непогана передача, перекидує, так, перекидує його. Контратака може бути, серебряний, попереду Лакіза отримує м'яч, Лакіза! Ближні. Повертає в центр, Олександр Трубіцин, що вигадає. Пішов обігрувати, а, все вірно. Ще один пас на Трубіцина, на цей раз набагато... Ні, а ти не казав, добре, я вже казав, не грав. Хмельницького Урбана, а Сухобалка на виїзді здавала англійську галицьку зону. Момент! Є хет-трик для Владислава Лакіза. Тридцять друга хвилина, м'яч забиває Владислав Лакіза. Враховуючи, скільки моментів створює. Сухобалка, два, це просто картка. Не
Хаскінс для моментів Сухобалка 2 створює у другому таймі. Ще залишилося 8 хвилин. Дар у польовим у гравців Сухобалки 2. По-перше, до мінімуму скоротити відставання 7 мінут. Зараз, можливо, потрібно загострювати. Шабліка, побудила, передача. А тут класний розіграш. Лучка, Дюрвор-Дюр. Залітає м'яч ворота. 4-2. Стає. Отріли. Дюрвор-Дюр. Центрі. Залітає м'яч ворота! І там знову якось пощастило, хто Трубіцин пробивав. Час був зіграти назад на Трубіцина. Атаку в момент! Не пробив. Відзначився. Ліза. Мисля. На чому все? 4-3. Виграє цей складний поєдинок. Що все було? Спокійно, 4-1, а зараз 4-3 і мав би гол. В одному мав справу. Друзі, на цьому сьогодні все. Завтра побачимо 2 матчі вищої ліги і 4 поєдинки. Ще у кубку передній раунд на цьому. Прощатися, почутися. Завтра, всі бачимо.